Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні голубці з пекінської капусти. Вони готуються дуже швидко, виходять надзвичайно смачними. Все, що я використовувала, я продублюю в описі до відео. Спершу я перекручую фарш. До фаршу додаю вже готовий відварений рис. Та перемішую. І поки що відставляю в сторонку. Тепер подрібнюю велику цибулинку, грам 200 вона в мене. Ось так я подрібнила цибульку. Тепер потрібно подрібнити моркву. Моркви беріть стільки, скільки ж і цибулі. Я буду використовувати заморожену, я морожу свою домашню моркву, тому якщо у вас сира, натріть її на тіршці. Так, у сковорідці розігріваємо олію і відправляємо в цибульку. Смажимо її, помішуючи до готовності, до прозорості. До цибульки додаю моркву. Я вже казала, в мене морожена, вже терта або просто звичайна натерта морква. Чекаю, поки розморозиться, і перемішую. Тепер умовно половину засмажки я переношу до фаршу, а половину залишаю в сковорідці. Фаршик перемішую. І присолюю. Додаю суміш перців, перемішую і поки відставляю в сторонку. До тієї засмажки, що залишилась в сковорідці, я відправляю томат. Це може бути будь-який томат, який ви використовуєте. Може бути томатна паста. В мене, я закриваю ось таких баночках, перебитий томат з цибулею. Цибульки трошки. Перемішую. І даю протомитися. І додаємо сіль, цукор та спеції за смаком. Тепер беру пекінську капустинку і відрізаю в ній ось цей хвостик, який тримає листочки. Якщо капустинка велика, то я ще листочки ділю навпіл. Якщо ні, то такі залишаю. Але оце потовщення я трохи ножем отак зрізаю. Ось так, дивіться, з оцього листочка, щоб він повсюди був рівний. Ось так зрізала. І все. Дехто не зрізає, мені так більше подобається. Готовлені листочки складаю в глибоченьку миску. До речі, оці потовщення я іноді збираю і дрібненько шинкую і додаю до фаршу. Але я так роблю не завжди. Сьогодні я не буду їх додавати до фаршу. Тепер наші листочки заливаю окропом і накриваю кришечкою. Для пекінської капусти цього буде достатньо варити, я не варю. Все, накрила кришечкою, чекаю 10 хвилин. Через 10 хвилин зливаю водичку і починаю крутити голубчики. Кладу фаршик ось сюди, на той, що кінчик потовще, в залежності від розміру листочка, і закручую. Вільні краєчки з обох боків я заштовхую туди всередину. Ось так. І швом донизу складаю до форми, в якій буду випікати. Так я роблю з усіма своїми заготовленими листочками. Стільки, скільки вистачить фаршу. Тепер поливаю нашим соусом голубчики. Все, відправляю розігріту до 180-200 градусів духовку на 30 хвилин. Ось і все, друзі, дуже смачні голубці готові. Смачного!